Ну що ж, ми рухаємося далі. В Україні створюють єдину платформу відеоспостереження. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. За його словами, 8 тисяч камер вже інтегрували в єдину систему. За планом долучити понад 50 тисяч засобів відеоспостереження. Як це все буде працювати і на якому етапі ця робота, зараз дізнаємося у Леоніда Тимченка. Він є заступник міністра внутрішніх справ України і теж доєднується до нашого ефіру. Пане Леоніде, вітаємо вас. Слава Україні! Добрий вечір. Вітаю, героям слава. Отже, дійсно, давайте про це поговоримо. Наскільки ця система готова запрацювати, коли саме і що це дасть Україні, що це дасть українцям в першу чергу? В першу чергу ми говоримо про те, що це є аналітичний інструмент для забезпечення публічної безпеки і порядку. І ми можемо говорити про те, що така інтеграційна платформа вже створена на базі Національної поліції України. Проте ми маємо розширити її функціонал ще більше, і верхній рівень має бути створений на базі Міністерства внутрішніх справ України, і там будуть долучені камери відеоспостереження, які сьогодні використовуються на автодорогах державного значення, а також в містах, і ті камери відеоспостереження, які сьогодні використовуються в безпечних містах на території України, в системах безпечних міст на території України. Пане заступнику міністра, скажіть, будь ласка, що з безпекою саме використання цих камер? І наскільки вони захищені від можливих зламів або навіть використання ворогом Російською Федерацією? В першу чергу ми говоримо про те, що користувачі вказаних систем, вони чітко визначені. У них, крім того, що в них є функціонал і права, у них також є обов'язки, а також у них попереджені про відповідальність за нерозповсюдження такої інформації. І також ми говоримо про те, що за розповсюдження такої інформації передбачена відповідальність від дисциплінарної, адміністративної і аж до кримінальної. Якщо говорити про доступ сторонніх користувачів, то, на жаль, ми сьогодні можемо говорити, що жодна система не є на 100% забезпеченою від діяльності хакерів, а також від діяльності користувачів, які можуть бути непорядними і яких можна називати інсайдерами. А яким тоді чином мінімізувати ризики, щоб, наприклад, цю інформацію не отримала Росія, наприклад, бо те, що, скажімо так, потрапить на камери відеоспостереження, зокрема, може цікавити ворога. Ми говоримо про те, що сьогодні всі засоби безпеки, які мають бути використані при використанні камер відеоспостереження, вони використовуються. Крім того, ми не використовуємо російський софт, ми не використовуємо софт країн, які є сторонниками нашого ворогу. Тому ми впевнені в тому, що ми забезпечуємо безпеку камер відеоспостереження, які сьогодні використовуються на території України. Пане Леоніде, ще одна тема, про яку хотілося з вами поговорити, це про використання єдиного екстреного номеру. Ми знаємо, що цей процес вже запускається зараз в Україні, і теж хотілося якраз обговорити, в якому стані зараз ця робота стане на зараз. Скажімо так, коли ми відмовимося від 101, 102, 103? І чи відмовимось? Ну, в першу чергу я маю відповісти із другого вашого запитання, що від номерів 101, 102, 103, 104 найближчим часом відмовлятись ніхто не буде. Номер 112 – це номер екстреної служби, який введений у зв'язку із, в першу чергу, це зручність, тому що можна, зателефонувавши за одним номером телефону, можна викликати декілька екстрених служб одразу. Крім того, це є вимогою наших європейських партнерів, вимогою Європейського Союзу, тому що в країнах Європейського Союзу використовується єдиний номер 112. Крім того, у вказаного нашого центру є додатковий функціонал. Можна зателефонувати, використовуючи свій мобільний телефон, можна зробити відеодзвінок і спілкуватись із оператором, використовуючи жестову мову. Це те, що раніше не використовувалося, і це дійсно додатковий функціонал, який сьогодні позитивно себе показує, тому що ми отримуємо і опрацьовуємо такі дзвінки. Якщо говорити про повне покриття території України, то я готовий розказати
По черговість. В першу чергу, ви знаєте, що ми розпочали з міста Києва. 4 липня 2023 року було започатковано роботу центру 112 в місті Києві. В подальшому наступним етапом до 5 вересня було покрито територію Київської області. В подальшому 1 грудня була покрита вся територія центрального макрорегіону, до якого, крім Києва і Київської області, також війшли Чернігівська область, Житомирська, Вінницька і Черкаська. Також 1 грудня був запущений центр 112 в місті Львів, який має в перспективі покрити весь західний макрорегіон до 1 травня поточного року. І також 1 травня поточного року має бути запроваджено роботу 3-го макрорегіонального центру, який зараз будується. Він насправді не будується, він реорганізовується на території міста Дніпро. В подальшому до вересня, до 1 вересня має бути покритий весь східний макрорегіон, а далі 1 вересня місто Одеса, і до кінця 2024 року ми маємо покрити таким чином всю територію України. Пане Леоніде, ну ми дійсно будемо чекати, коли цей єдиний екстрений номер запрацює в Луганську, Донецьку і Сімферополі. І тоді точно вже покроємо всю територію України. Дякуємо дуже. Це був Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України.